Вітаю вас з Днем захисника України! Відзначається День захисника України. Це свято, яким Верховний Головнокомандувач України узаконив історичну традицію, тому що від святої покрови, від народження козацтва, через створення Української повстанської армії гордився національний дух українця, щоб сьогодні, в 21 столітті, повстати не просто за територію, не просто за державу, а повстати за наш народ. Повстати за тих, хто лежить сьогодні в землі і дивиться нас з небес, чи достойні ми їхньої слави. Чи ті бойові звитяги, які вони здобували. Ігоря Богдановича, начальника циклової комісії музичного мистецтва відділення підготовки військового коледжу сержантського складу. Факультету ракетних військ і артилерії. По застосування військ. Ще раз вас зі святом. Я знаю, що вчора... професійних захисників України. Я сьогодні гордий і тішусь тим, що в мене є такі сьогодні курсанти, є такі сьогодні випускники, а серед них 9 героїв України, понад 300 офіцерів-випускників, які нагороджені вищими державними нагородами. І я вірю в те, що ви будете надійними захисниками нашої батьківщини, нашої України. Вітаю вас всім прекрасним святом, святом захисника України. Бажаю всім міцного здоров'я, успіхів у навчанні, отримання польового вишкола на благо нашої держави України. Слава Збройним силам України! Слава Україні! За службу капітан Вільгуш Андрій Володимирович, рівного забезпечення. Карга Олександр Володимирович, курсант. Наша славна Україна зажурилась.
калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.